Позвони, позвони. Дякую, хлопці. Фамілія. Тут побити, бачиш? Та то таке, то типа... Да, він каже, що у нього ще під коліном. Та може болить щось. Ну, крові немає. Ну, крові немає, але... Та ні. Крові немає, значить воно запеклося, це не значить поранення. Сядь, пожалуйста, ми тебе замотаємо, щоб тебе вивезти відсюди. Поїдеш додому до сім'ї, давай. Піднімайся, брат. Встань і поїдеш додому до сім'ї. Ми тобі поможемо. Ти ходи. Вообще, ні на що не відповідає, так що може даже. Мабуть, реагірую, але дуже-дуже слабо так. Пі, типа. Пі, переходять до Да. І дивись, сліди за дихання, бо іноді от воду.